Перед тим, як розпочати урочисту частину нагородження працівників лісової галузі краю, які воювали в зоні АТО, слово взяв очільник відомства. Дуже приємно, що це сьогодні управління лісового господарства. Дуже приємно, що працівники готові і відкликаються на такі речі завжди, навіть не по команді, а по покликанню своєї душі. Нагороди отримали 6 працівників лісового та мисливського господарства області. Як зазначив присутнім представник Збройних сил України, відзнаки та грамоти були надіслані безпосередньо зі сходу України, де й проходили військову службу нагородження учасники бойових дій. Відзнаки і грамоти проведені наказом командира оперативно-тактичного групування «Луганськ». І наказ надісланий саме з Луганської області. Нагородження для самих працівників стало приємною подією. Як розповідають, службу в зоні АТО проводили не один місяць. За цей час побували в багатьох гарячих точках. Після демобілізації не залишили улюблену роботу та повернулися в лісову галузь. Майже все життя служив в спецпідрозділі МВС. І в той період нас в повному складі направили були на захист нашого суверенітету. Як правило, ми перебували весь час тільки в межах Донецької області, були різні, в тому числі, наприклад, Дебальцево, Слов'янськ, Краматорськ, Артемівськ. В свій час дійсно я мріяв працювати навіть в лісовій охороні. У мене багато друзів працювало там. Я виріс в Ясиняк, де все навколо покрито лісом. І то мені дуже подобалося, і так моя доля склалася, що я працюю далі у цій галузі. Цього разу нагороди отримали 6 працівників лісової галузі. Однак учасників бойових дій, які працюють у відомстві, набагато більше. Присутній представник Збройних сил України запевнив, нагородять усіх працівників лісової галузі, які воювали в зоні АТО.